Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне. У правоохоронців є версія щодо причини смерті водіїв-далекобійників. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» поступився Дніпру. Одна з версій правоохоронців щодо смерті водіїв-далекобійників – отруєння алкоголем. Про це повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна. Наразі вже зранку ми маємо результати судово-медичної експертизи тіл загиблих. Встановлено, що у їхній крові у кожного було близько 3,5 промілі алкоголю. Це дуже велика норма. Наразі також їхні біоматеріали направлені на проведення експертизи, на встановлення інших отруєних речовин, які можуть знаходитись у крові. Результати цієї експертизи мають бути 17 грудня. Правоохоронці встановили, водії їли та пили у кількох придорожніх кафе. За результатами свідків, за їх показами встановлені всі об'єкти, де вони купували їжу та алкоголь. І наразі проводиться перевірка зразків алкоголю їжі з усіх цих закладів. Порушено кримінальне провадження за частиною, за 115 Кримінального кодексу України, як то вимагає процедура в подібних випадках. За результатами експертизи в ході слідчих дій можлива додаткова або перекваліфікація злочину. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Факт отруєння водіїв визнали надзвичайною ситуацією. Про це стало відомо сьогодні під час засідання апаратної наради у міськвиконкомі. Я прошу ваше доручення, щоб створити комісію з Держпродслужби, Департаменту економічного розвитку, Управління надзвичайних ситуацій, адміністрацією району, МВС, для того, щоб перевірити ті кіоски, які знаходяться на виїзді, на предмет відповідності продуктів, дозволів тощо. Сьогодні, 16 грудня, Володимир Зеленський призначив нового голову Іланецької районної державної адміністрації. Про це йдеться на офіційному сайті президента України. Згідно з розпорядженням, цю посаду обійматиме Наталія Гайчева. Нагадаємо, 11 грудня президент призначив нових голів райдержадміністрацій у Новобузькому, Очаківському та Баштанському районах Миколаївської області. У Миколаєві продавці вже облаштували місця продажу новорічних дерев. За інформацією Департаменту економічного розвитку, їх у місті 123. Офіційно продаж мав би розпочатися 17 грудня. Проте міськвиконком 13 грудня не затвердив перелік адрес для продажу. Поки що він заборонений. Вулиця Озерна, 13. Тут розмістили ялинки з Чернівецької та Хмельницької областей. Запитуємо продавця про вартість. Чоловік називає, проте говорить, поки що ялинки не продаються. Побачивши журналістів, продавець зателефонував власнику ялинок. Приїхавши, чоловік представляється Павлом, прізвище не називає. Від питань про дозвільні документи ухиляється. Документи є у вас дозвільні? Будуть. Тобто немає? Все, ялочки стоять, вони вам мішають? Ні, так що, ну, це не мішає, то підійдіть от далі, то підійдіть мандарину купіть і все, йдіть далі. На кожній ялинці – чіп. Декілька точок розмістив на вулиці 8 березня. Бачимо, як на одній з них продають сосну. Вже в четвер дітям Ніколай. Коли ж її покупати? Завтра має розпочатись. Завтра? І місяць після 12 дня вже все можна. А ми їм подарили. Да. Це знайомі, ми їм подарили. Віра Лоцюк з Житомира. 20 років привозить сосни до Миколаєва з Білокоровицького лісгоспу. Вартість святкових дерев від 150 до 800 гривень. Люди ходять, просять, а ми продати не можемо, торгувати не можемо, бо немає дозволу на продаж ялинок. Ну, ми говоримо, що немає у нас дозволу на продаж ялинок. Вони в цьому і не вірять. Є такі, що старші навіть не вірять цьому, а молодь як молодь. Це договір з лісгоспом на виробку. Це товаротранспортна накладна, це чек, зараз не оплачується налічними в лісгоспі через Ощадкасу. І от тут охорони здоров'я України, в общем, сертифікат радіаційний.
придбав явинку Юля та Андрій. Говоримо подружжю, що сьогодні продаж явинок заборонений. Ну, Аніта продає, правильно? У неї приклеєна бірочка є? Є. Ребят не вигнала поліція? Не вигнала. Должна була вигнати, якщо це неофіціально? То есть, либо не заодно, либо я что-то не знаю. За скільки придбав цю явинку? 400. За 400 гривень. Привіз з Івано-Франківської області явинки Андрій Фірчук. Каже, подолав 800 кілометрів, але досі не розвантажив машину з деревами. Без рішення виконкому розпочати продаж не може. Ну, де я стану торгувати? Ну, де я стану торгувати? Ну, я приїхав сюди, ну, знайомо попросив. Шукаєш? А то ключ у мене. Знайомо попросив, знайомий каже, Андрюха, треба подождати. Все. Він каже, дали нам просто дозвіл торгувати. Прошу, машина запакована повністю. Другий день стоїмо. Заступник директора департаменту економічного розвитку Миколаївської міськради Олександр Курляк повідомив, що питання щодо місць продажу явинок вирішуватиметься членами виконкому до кінця робочого дня. Коментар щодо рішення обіцяв надати 17 грудня. Надаємо, 13 грудня виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічними явинками та святковою атрибуткою. Не вистачило голосів для прийняття рішення. На виконкомі були присутні 12 членів із 22. Світлана Клюсова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Фігурки школярів на пішохідних переходах. Їх встановили на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеївської і проспекту Центрального. Сергій Василека – водій. Проспектом Миру їздить на роботу. Сергій Василека каже, фігурки школярів позитивно впливають на поводження водія на цьому пішохідному переході. Мені ярко в очі кидаються. Вони яскраві, впадають в око. Багато аварій, багато людей збивають на пішохідному переході. А так здалеку видно. Водії пригальмовують заздалегідь. Вже усі дивляться, звично. Так скрізь по місту встановили б. Напевно, менш різних ДТП було б. Олена Петрова – мати 5-річної Каміли. Жінка говорить, встановлені фігурки мають вплинути на поводження водіїв на аварійно-небезпечних пішохідних переходах. Я вважаю, звісно, що позитивно, тому що дуже багато зараз в даний момент случається аварій, а для нас і для наших діток це дуже-дуже якби добре, що вони тут стоять. За ініціативою волонтерської платформи «Мрії дії» фігурки школярів встановили на пішохідному переході на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеївської та проспекту Центрального. Член платформи Костянтин Скоріні каже, ці об'єкти встановлені у пілотному режимі. Волонтери планують провести моніторинг серед водіїв, щоб оцінити їхню ефективність. Говорить, скільки мають використовувати ці фігурки і де планують їх надалі встановлювати. Щонайменше 5 років я не бачу ніяких проблем, щоб вони там стояли триваліший час. У Вінниці вони вже 5 років стоять. Ми хотіли б всюди, де є нерегульовані пішохідні переходи і які є шляхами дітей з і в школу. Речник патрульної поліції головного управління Національної поліції Миколаївській області Віталій Душко говорить, до їхнього відомства ніхто не звертався щодо встановлення фігурок школярів. Управління патрульної поліції Миколаївській області відправить припис на департамент житлово-комунального господарства щодо перевірки законності їх встановлення. Згідно ДБН України, на наземних пішохідних переходах повинен бути так званий трикутник відомості. Якщо фігурка не відповідає стандартам, можливо, її буде демонтовано. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв говорить, встановлення фігури школярів було узгоджено з департаментом. Тільки я знаю, в цих ДБНах прописано те, що забороняється встановлення споруд та зелених насаджень. Фігурка не є фактично спорудою, не є зеленим насадженням, яке обмежує видимість. Я не бачу офіційної позиції стосовно цього поліції. Якщо ця офіційна позиція буде викладена, то відповідно і необхідно реагувати на неї. При цьому я бачив по всій Україні встановлені ці фігурки і вони працюють досить непогано. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці презентували книгу Андрія Воробця «Замітки на полях війни». 228 сторінок автор книги Андрій Воробець розділив на три частини. Розповідь ведеться від першої особи. Прізвища героїв в книзі замінені, позивні справжні. Описані події також без художніх вкраплень. Емоційно, можливо, трошечки складна ця книжка, тому що я намагався викласти думки солдата, що він бачить, як він сприймає взагалі війну. Намагався розкрити
різні теми зачепити. Там трошки є про віру, трошки про релігію, трошки про містику, тому що без цього на війні ніяк не вийде. Є гумор. Ну, він трошки специфічний, десь військовий, десь трохи чорний, ну, але без цього воно ніяк не вийде. Видання вийшло накладом 100 примірників. Андрій роздрукував їх за власні гроші. Миколаївські бібліотеки вже отримали екземпляри. Ми цю війну пережили, ми можемо поспілкуватись, ми спілкуємось вдома, ми спілкуємось з друзями. Наші слова хтось чує, десь чує. Найкраще ми можемо опиратись. Це як, я не знаю, опора ці книжки, в яких записані факти, записані ті життя, і ми можемо порекомендувати, подарувати. І люди, читаючи, у когось якісь домисли, якісь незрозуміла інформація, а саме в таких книжках вони можуть знайти відповіді на свої питання. Розділ автор назвав «Шлях в АТО», вихід зі Зваринського котла, оборона ДАПу. Литовище Андрій Воробець боронив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Автор бував у різних районах проведення антитерористичної операції. Так він писав, він друкував на комп'ютері. Просив його показати, він не показував, тому що він постійно редагував його. Мені було дуже цікаво, я нещодавно дізнався, що він книгу видає. Він каже все, приходь на презентацію і ось я тут. Над книгою Андрій Воробець працював 4 роки. Ілюстрації та фото в ній зроблені ним самим та побратимами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав 7-ї поразки у чемпіонаті України. Команда Віталія Чернія вдруге у сезоні програла Дніпру, цього разу на виїзді. Першу половину матчу виграли «Корабели» 44-54. Більше половини командних балів на рахунку американського новачка «Миколаєва» Квентіна Петерсона. За перші дві чверті атакувальний захисник набрав 30 пунктів. У третій чверті ініціативу перехопили господарі. Вони виграли 10-ти хвилинку з рахунком 32-13. 9-очкової переваги дніпрянам вистачило, відігратися «Миколаєву» не вдалося. Підсумковий рахунок 94-87. Квентін Петерсон встановив новий рекорд результативності сезону 2019-2020 серед усіх гравців. На рахунку американця 48 очок, до яких він додав 7 підбирань, 4 результативні передачі і 3 перехоплення. Ця поразка стала 7-ю у 11 зіграних матчах. У турнірній таблиці Дніпро 3-й, Миколаїв 8-й. На цьому у мене все. Більше інформації у наших наступних випусках. До зустрічі!